Литва ухвалила резолюцію про офіційне запрошення України до НАТО. Підписання протоколів про членство та запуск процесу ратифікації пропонується провести, коли це дозволять умови. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанарі, це проект «Новини Лайф». Чи вступить Україна до воєнно-політичного блоку та які переваги від цього отримає, запитаємо одеситів прямо зараз. Я хочу, щоб Україна вийшла в НАТО. Буде дуже хороша і підтримка хороша. Я думаю, Турція і вся країна хоче допомогти Україні. Я думаю, так і треба. Мені подобається, що Україна взагалі мені подобалася. Я жив взагалі 20 років в Росії. Мені подобалося. Оттуда мене депортували в кінці. І я прийшов сюди, поработав. Здесь познакомился с украинской девушкой, семью построил. У меня вон сын спит, он гражданин Украины. Теперь я подаю на документы, 15 получить. То, что разрушено, все построят по-хорошему. Красиво очень сделать, вся страна. То, что они сбили, вот это разбили, я думаю, еще лучше построить. Просто надо, чтобы война закончилась. Сейчас война идет за НАТО. Правильно или нет? Если бы не было НАТО, не было бы войны. У нас, если бы не лезли они сюда, было бы все нормально, никакой войны не было бы. А так все лезут. Ну, само по себе звучит само понятие альянс. Совместная, как говорится, оборона каждого и всякого. Вот и все. Если мы вступим, значит, у нас какая-то есть гарантия в силу того, что наша обороноспособность, в принципе, на нуле была изначально. А сейчас мы уже, как говорится, за счет этих друзей, вот и отсюда и вывод. Имея обороноспособность, как говорится, хочешь мира, готовься к войне. Вот и все. Вот которое контрнаступление предвидится, вот как оно покажет, таков и будет, как говорится, вердикт по отношению к нам. Если мы действительно, то нас возьмут, а если нет, то попытаются от нас избавиться, я так думаю. Туда не стоит, потому что это будет еще больше провоцировать на дальнейшие военные действия. Что-то, возможно, помогут, но чтобы что-то это серьезно повлияло на текущую ситуацию, мне кажется, нет. Ну, по-перше, ви читаєте документи. Країна, в якій на даний момент проходить військовий конфлікт, вона не може вступити в НАТО. По-друге, якщо ми будемо переходити на стандарти НАТО, за чий кошт це буде? А в-третіх, я схвалюю вступ України до НАТО. Будапештський меморандум був порушений. З трьох гарантів Великобританія, Сполучені Штати і Росія. Росія порушила свої зобов'язання, тому нам треба другого гаранта безпеки для наших людей. Утримувати армію в нашій країні важко, фінансово хорошу. Але ми воюємо, будемо перемагати. На сьогоднішній момент навіть самі натовці пишуть, що ми на сьогоднішній момент сама боєздатна армія в світі. Але зброї не вистачає. Я сам воював, я знаю. Це був проект «Новини Лайф». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.